Питання церкви для нас дуже актуальне довгий час. Сьогодні вона, після тої війни, яка в нашій державі розпочалася, це питання дуже актуальне. Свобода, яку я зараз представляю разом з іншим депутатом Миколою Івановичем, вона завжди відстоювала за те, щоб в Україні була своя українська церква, українська мова. І я вважаю, що ми рухаємося правильним чином, і від імені своєї політичної сили, яку я представляю, скажу, що це те, за що ми боролися, боремося і будемо боротися. В даний момент це питання, на превеликий жаль, на рівні держави не вирішується. Знаходяться 7 законопроєктів. Ми, як орган місцевого самоврядування, намагаємося в межах своєї компетенції розробити проєкт звернення для того, щоб це питання якомога зводоражити для вирішення Верховної Ради. Ну, скажу наступне, що незважаючи на наше бажання для ухвалення рішення, необхідно, щоб була більшість депутатів, це порядка 14 голосів, щоб було за. В даний момент відбуваються певні політичні інтриги, торги, і на превеликий жаль, церква стала заручником цих подій. На останній сесії, яка зараз знову ж таки пропонувалася до розгляду, включено було питання щодо звернення по церкві, розгляду того звернення, яке підписали люди, ми повинні були депутати зреагувати, але, на превеликий жаль, сесія знову ж таки не відбулася. Мені відомо, що попередня сесія, яка ініціювала так звана більшість, також було включено це питання, але мені б хотілося, і щиро говорячи зараз на камеру, щоб це не було якимось предметом торгу. Я думаю, що якщо є бажання проголосувати, не потрібно зараз шукати причин зі сторони чи більшості, чи меншості, а просто зібратися і підтримати думку тих людей, які своїми підписами, сьогодні оголошувалось 1500 підписів, які є, яка думка цих людей відносно того, що повинна бути у нас своя помісна церква. Мені дуже прикро, що зважаючи на ту ситуацію, яка в нас розвивається, ми до останнього моменту, особисто я вважаю, що це питання повинно розглядатися тільки цивілізовано, в законний спосіб. Ніяких рішучих дій відносно там, не дай Боже, яких закликів до якоїсь крові чи до чогось, я вважаю, це недоречно. У нас дуже багато вистачає крові на фронті, там, де наші хлопці віддають саме дороге, це своє життя. А відносно депутатів, хотів би, щоб вони чітко і прослідковували свою позицію, засвідчили те і висловили її під час голосування. Я бачу в інтернеті, більшість депутатів, це група 14, вони себе позиціонують як патріоти. І в той же час вони ратують за те, щоб була Православна Церква України в Лохвиці. І в той же час, зараз на зборах, я не побачив жодного депутата від цієї переконаної більшості, і жоден із цих депутатів не створює ніяких позитивних змін для того, щоб ця Православна Церква України працювала тут у Лохвиці. От прокоментуйте це. Я не хочу коментувати роботу інших депутатів, я можу прокоментувати тільки свою роботу, себе і свого колеги депутата, свободівця, нас всього двоє. Тому ми сьогодні прийшли сюди і спілкувалися з людьми, незважаючи на те, що деякі висловлення були не зовсім гарні і приємні для наш розлук, тому що люди хочуть, щоб все відбулося прямо зараз. Але я скажу, все, що від нас залежне, ми максимально намагаємося робити. Тому під час свого останнього виступу там я запропонував людям, які тут сьогодні були, щоб вони пригадали, за кого, за які політичні сили і за кого конкретно з депутатів вони голосували, і щоб запросили цих депутатів прийти і проголосувати в сесійній залі відносно цього питання. Ще раз кажу, я не хочу і вважаю це неправильним і недоречним, щоб саму тему церкви використовували як заручником якихось політичних домовленостей і інтриг. Якщо в людини є внутрішнє переконання, своє бачення відносно церкви, прийти і проголосувати хоча б в межах тих невеликих повноважень, які в нас є серед місцевого самоврядування, це серед Лохвицької об'єднаної територіальної громади, саме на сесії.